Лікар-мамолог консультує волинянку Ганну Назарову. Розповідає, діагностовано рак другого ступеню. Тиждень тому жінці видалили другу молочну залозу. 5 років тому першу пухлину виявила випадково. Одразу погодилась на оперативне лікування, каже пацієнтка. Жила повноцінним життям, я робила все. І вдома, і на городі, і скрізь, де що треба було, тут і робила. І ось 5 років пройшло, і я ж продовжую далі обстежуватись. І знову нахожу гульку. Ну, і знову прийшла, показалась. Лікар сказав, треба обстежуватись далі і будемо бачити, що робити. Ну і що? І сказав, обов'язково удаляти. Лікар-мамолог Володимир Федорчук каже, тривале та якісне життя після лікування залежить від ранньої діагностики. Продовжує, торік зробили 50% оперативних втручань, під час яких зберегли органи. Ми забрали частину молочної залози, зробивши радикальну операцію, але грудка залишилася на місці, і жінка відчуває себе жінкою. Було зроблено ряд операцій, яких були зроблені підшкірні мастектомії з подальшим можливістю постановки імплантів. Є випадки, коли дійсно ми нічого не можемо зробити, коли жінки пізно звертаються, коли треба робити мастектомію, повністю забирати груди. Але також там є можливість подальшого відновлення молочної залози. Майже 39 тисяч волинян отримали консультацію та пройшли обстеження в Центрі онкології «Торік», каже головний лікар медцентру Юрій Малімон. Завідувачка відділення променевої терапії Жанна Старомінська показує лінійний прискорювач. У лікарні нова відеоендоскопічна стійка для діагностики хвороб кишки. Кишківника та апарат ультразвукового дослідження, розповідає лікар Олександр Примачок. Це супер-супер сучасний апарат. В ньому появилися, крім того, що є функції 3D, 4D, кольорові доплери, і появилася функція така як еластографія. Це такий є методом здвигу такої сувної филі. Ми можемо вже порівнювати, чи є підозра на онкологію, чи нема. Ми можемо бачити навіть такі вже вузлики, такі пухлини, що ми раніше, наприклад, не бачили. Наприклад, молочної залози ми можемо бачити пухлини по пів і менше сантиметра. Головний лікар Центру онкології Юрій Малімон розповів, що за 2019-й пролікували понад 7 тисяч пацієнтів. Серед поширених онкологій волинян – злоякісні новоутворення шкіри, молочної залози, легень, прямої кишки та шлунку, каже він. Кожен рік занедбаність росте. Тобто пацієнти вчасно не звертаються, дуже часто звертаються пацієнти, коли ми вже не маємо чим взагалі допомогти. Або якщо звертається, то йде мова не про те, щоб вилікувати пацієнта, а щоб продовжити життя. Пацієнтка Ганна Назарова готується до виписки. Я всім кажу, що просто треба не втрачати надії на те, що все буде добре. Ось. І обстежуватись, довірятися лікарям. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.